Ну що, погнали. А так і виходить. Так, положили сюди всю Бразилію. От. Вообще, мягко-мягко. Лице косить. І розрізано. Бачите, друзяки, зачем я поробив розетки? Отут, отам. Щоб те мені треба, я взяв і поставив м'ясорубку. Наша задача на сьогодні – нарізати підчеревка, нарізати сало со спини, нарізати лопатки. Лопатки м'якоть перекрутити на фарш, бо є закази на фарш. І покажу, яке сало. Ну і так, покажу усе потихеньку, помаленьку. І також в мене на колесах сам судок. Отак. Тому що він як важкий, я його сам не можу підняти. На колесиках кришки закрив, на сортировку повіз. Так, все підключено, все зроблено. Все, одягаємо наші рукавички, ложимо досточку. І починаємо потихеньку займатися. Давно таких відео не було, а це ж, думаю, зніму вам, покажу, що і як. Убрали сьогодні кабанчика, тюленя, в нас їх було на верхніх щелях, у середньої клітки 4 штуки оставалось. Такі крутезні, бомбежні, здорові. Убрали сьогодні одного, осталося 3. І оце ж заказики підсобирали, і кожну середу ми стараємося різати. Кожну середу не пропускаємо. Зараз поки літо, то раз в неділю, а туди вже в кінці літа почнемо 2 рази в неділю, а може навіть 3 рази в неділю. Будемо дивитися по заказам. Закази є, заказують, ми відправляємо, і так приходять, приїжджають, купляють. Тобто все нормально. Кому відправляємо, претензій ні в кого нема. Отзыви хороші пишуть і кажуть, дуже хороша упаковка, дуже хороша запечатка. Все приходить в такому ж состоянии, як ми її відправляємо. Ну, як кажуть, опит не проп'єш, так і в нас. Вже ж опит є, тому якби... Також за упаковку, да, от ми самі упаковуємо, нова почта не упаковує, ми все упаковуємо самі, заматуємо самі, навіть створює посилку Віка сама. Ми односимо в нужне время перед відправкою машини з нової почти, вони тільки пік-пік-пік, бринь-бринь-бринь, і воно все поїхало до вас. Воно не лежить, не валяється, не тіліпається, ну, як кажуть, талант не проп'єш. Погнали. Так, з чого ми почнемо? Давай спочатку наріжемо підчеревину, а потім підчеревину покажемо яка. Потім наріжемо м'якоть і перекрутимо. Покажемо, як крута м'ясорубка. М'ясорубка в нас на 220-3 кВт. Но двигатель там можна зробити на 380. У нас вже є 380. Давно, то я думаю, ви самі знаєте. Можна переробити. Ну, смисла нема. Ми і так, якщо свиноматка, ми, по-моєму, зацікавили, що одна свиноматка здорова 10 минут перекрутить. Тобто воно нам не треба, щоб це було за минуту, воно роль ніяку не зіграє. Пишуть, слабо, давай ще. Ви представляєте, одна свиноматка 10 минут. Куди це слабо? Це шикарно. Так же, поки не почав все робити, смальце Віка наготовила, дивіться, як сніг. Білий-білий-білий сніг. Ще фіг відкриєш його. Не хочеться відкривати, ну. Все стоїть у холодильнику на 5 градусах. Смалець у нас іде 10 банок – 600 гривень. А якщо берете 5 банок – 400 гривень. А якщо берете 1, 2, 3, 4 – по 100 гривень. Тушонка. Тушонка по-стасяновськи, вон дивіться, які м'яси торчать. Тушонка по-стасяновськи, 200 гривень, літрове відро. Сало з часником, кручене.
Ось, внизу, зараз достану, покажу теж. Сало з часником, з зеленью і з усіми остальними прибамбасами. 200 гривень банка. Це просто бомба рейшен. Так що всі беремо смалець, всі беремо сало з часником і беремо тушонку по-стасяновськи. Багато хто з вас її вже знає, пробує, бере. Ну, є в наявності. Кому треба, беріть. Ножі. Ножі. Ми зараз положили сюди всю Бразилію. Бразильські ножі всі є в наявності. Також є в Китай по 200 гривень. Якщо Бразилія стоїть, допустимо, такий 770, китайський отакий стоїть 200. То в нас були індивідуми. Взяв китайський, каже, а він не такий, як Бразилія. Ми ж сказали, Бразилія 770, Китай 200. Що ж ти хотів? Взяти запорожця, їздить як на Тойоті Прадо. Такого не буває. Мусати. Мусати треба обов'язково. От, допустим, я для фарша держу такий ніж. Я ним нарізаю лопатки на фарш, на шменделя, щоб перекрутити. Ним нарізаю, можу сало нарізати. І в мене він от лежить. Я його підвів ось. По направляйній. По направляючій режущій кромці. По направлінні. Отак. Не отак. Чи отак. А ось. Можете просто те саме, тільки боком. Все, оце я підвів його. Побачите, як буде різати. Починаємо. Несу сюди кусок підчеревка. Один підчеревок, кілограм, я не знаю скільки. Кілограм, наверное, 8-9, одна половинка. Здоровий. Здоровенький такий. Ну, а що? Надо ящик взяти. І будемо пробувати. Ножі дуже шикарні, теж багато хто знає. Просто що, ну Китай перебить, це пойде китайський. Ну, звісно, краще взяти оригінал один і пользуйтесь і все. Чим, допустимо, Китай. Ну, а там же ж кожен, понятно, що по грошам. Це внутрішній у нас жир, смалець його називають, це все обрізка, це ж обрізаємо, потім на смалець воно піде. Віка пережарює, получається ось такі баночки білого-білого смальця. Так, ось бачите, завжди в мене на досточці місце було, а зараз немає, тому що дуже немаленький підчеревок. Так, давай от сюди начнемо. Ой, тарілочку візьми. Так, достать. Бачите, в нас тут все іменно для м'ясного цеха. Всі тарілочки, всі баночки, всі скляночки, все є. Так, пробуємо. Давай зараз тут ось підрівняємо цей кусочок. Оце ж піде на обрізочки, на шкварочки і так далі. Сюди тепер ось рівняємо цей край. Отак, сюди на обрізочки. Бачите, яке воно красиво все стає. Ну, тут я ще так. Двойненько саме. Любий ніж ріже хорошо, якщо його підводить, не запускати. Ще є такі нюанси. Людина почала підводити і цим самим затупила ніж. Ну, тобто неправильно підводить, держа не той градус, допустимо. Не так держа, а тупіше трошки. І він, виходить, ріжучу кромку затупив. Буває таке, так що будьте осторожні, ну, якби. Не поріть гарячку. Хороший ніж, якщо ви його держите в порядку і постійно в підведеному стані, тоді у вас не буде ніяких і проблем. Все, ось. Бачите, скільки обрізків. Тепер починаємо нарізати.
Воно ще все свіже, не остивше. Ми тільки-тільки убрали. І бачите, як? Та воно видно, що він прожилинки ще кров'яні є. Ось. Ще нічого не застигло. Потім ми присалюємо це все. І на дворі зараз жарища. Градусів, напевно, більше 40. Ну, дуже жарко. У нас тут, де м'ясо, сало? 19 градусів. Можемо виставити 18. 18 просто холодно, тоді дуже. Тобто ми нарізаємо так, да, воно ще свіже, все живе. Кстати, живе, саме хуже нарізати, саме важко нарізати. Ну, ми його нарізаємо, того, що потім отак кладемо, і воно все саме по собі остиває. Дуже хорошо і швидко. Ну, представте, 18 градусів. Тобто нічого в жарі не держим. Мух тут теж нема. В 4 часа утра ми встали, Віка напоминає. І десь в районі 5 зарізали. В районі 5 часов утра. І все, покажу, обшмалили це все. І оце ж тепер далі. Бачите, як? Головне не спішить, паніку не садить. І не треба дуже нікуди давити. Просто видите і все. Легенько. Та я сюди ось. Він лізе спокійно. Ось дивіться, яка красотулечка у нас тут. Отак і виходить. Да, воно все. Свіженьке, ще шевелиться все, ну, зараз підстине, Віка підсалює, буде отлично. Ну, диви. Те ж саме оцей крайній кусок, він такий, типу, як коли живий, такий некрасивий. Ну, типу, ну, як його, допустимо, воно остине все, а ще як є, беруть на копчення, ой, взагалі-то, просто сказка. Що його, напополам таких? Чи хай буде ціляком, да? Ціляком хай буде, потім розберемося, трошки остине. Все, це і убираємо лоток. Ставлю його поки сюди. Уже не дуже товста, хоча здоровий, вес здоровий, але спина не товстенька. Мені там писали, ой, Са, що ж ти оце зробив, що тепер бігаєш? Я не бігаю, просто там міста мало, там холодильник. Воно лежить на холодильнику на полочках. Воно і в мене там все розложено, там на нього направлений кондиціонер, все остиває. І поэтому, да, і холодильник робить. І мені там, ну, міста мало. А тут я прийшов спокійно з вами базікою, не кляти, не мяти, як кажуть. І куди мені спішити? Я що, десь спішу, чи в очереді, чи мені треба бігти десь. Все дома, не спіша, без паніки, без нічого, потихеньку. І все. Що там мені? Прийшов, взяв лоток, пішов, куди мені треба. Чи ящичок взяв. Ось так. Так, показуємо, яка в нас спина. Це в нас ось отак. Раз. Це буде сало у нас. Ціни на сало. Отаке сало, ну ось отаке, як я зараз ріжу. 145. Якщо тоньше, то є і 120, а якщо тоненьке, і 90. Ну, в цьому нема. Ні, в цьому тоненького нема, бо воно, ну, він сам по собі. Отак ось. Бачите, як отак. Доходить супер, так. Да. Так, що ми балакаємо? Ми ось не так давно. Дві неділі. Назад ми відправляли куди? В Фінляндію. Людина через неділю, як ми відправили сало, відписався ось на днях. Віки каже, ой, бомба, все пройшло, все супер. І просила зважити, скільки з усього кабана виходить всього сала. Тобто цього білого, підчеревка, бока, галяшки, лопатки, все. Ой, із задків, лопатки. З боків скільки виходить. Ну, каже, позже хочу взяти з усього. Ну, ми потім посчитаємо, зважимо.
Так, попробувати треба, бо скажуть, те й саме, це ж слина тече. Ну, засалюємо, вакуумуємо. Ну, такий кусочок. Взагалі, м'яке. Товстеньке. Товстеньке, так. Ну, ось, одізано, сюди, ну. І це, щоб не тобі палося. Засмальце, біля чайника. Хліба не треба, з хлібом вдома поїмо. Звісно, в Фінляндії понравилось, я думаю, там такого нема. Ні, ти скажи, якщо солі було багато, сало помити можна? Ні, буває, якщо далеко, ми засалюємо, сало більше, ніж треба, солі не бере. Завакуумірував, ну не так, що все висмоктали, весь воздух, а просто запаяли, засолили, відправили. В Фінляндії їдять, і нас вспоминають, дивляться наші ролики. Все, це теж вже нарізали. Дивіться, як впечене все. Бачите, чим далі, тим краще. Ми займаємося свинками вже шостий год. Пішов шостий год. Односив. І починаємо займатися фаршем. Виходить, лопатка. То вже Віка нарізала, що ти задню частину нарізала, да? О, кост. Ну так, бо каже, що ти будеш різати. Ось. Ну так, вона підготовляє мені все. Я тоді сюди куски буду кидати, да? Ну так. А це поки витягну сюди, на стіл. Сюди кусочки покидаю. Так, ріжемо м'ясо. М'ясо маленькими такими шменделями дуже не треба різати. Ну, ось отакі. Ось. Отакі. Ну, це виходить здорові такі куски. У нас все м'ясо йде без кості. Ми кості вирізаємо. У нас кості воно віддільно. Лиси лежать, їх треба порубати. Кості у нас по 35 гривень. Фарш. Якщо ми старих свиноматок убираємо, то продаємо його по 150 гривень. Якщо старі свиноматки. Ну, старих свиноматок давним-давно ви вже з'їли. У нас залишилось тільки молоді. Тому отакий фарш, як і м'ясо, 165 гривень. Ну, тільки перекручене. Ну, те саме м'ясо, тільки перекручене. Що там? Це ж не то, що там те саме ще, ну більше нам оце ж поріжемо там людям. І зараз покажу, яке воно в готовому виді, як ми відправляємо теж, забув сказати. Тому що воно у нас зараз йде в упаковку спеціальну. Ну ми не на вес, щоб кожна упаковка, а просто там в районі кіло. Скільки від ти важила в цій? Там на 200 гривень. Кіло ще, кіло 200. Кіло 200, кіло 300. Ну, коротше, баночка десь на 200 гривень. Зараз я вам її покажу, цю баночку. Ну, так ось, не спіша. І граєшся, і кидаєш. Бачите, яке м'ясо? Називається мраморне. Чого мраморне? От мені кажуть, а чого мраморне? Ну, ось гляньте, плітка, бачите, мраморне. Ну, мраморне, під мрамор. Іде общий вид і такі, типу, як прослоїчки білі. Так само і в нас і в м'ясі. Чого ж я іноді розрізав там ошийок чи що, кажу, ось мраморне м'ясо. Там є з мене, хто сміється, а ти бачив мраморне, та я бачив більше, ніж ви бачили. Що ви там, просто я ж цього не кажу, що я бачив, що я не бачив. Ну, у нас же в основному спеціалісти, знаєте, які на язику. Та не то, що я не кажу так, дивані експерти. Ну, на язику спеціалісти, і таких дуже багато. От іменно на язику. На язику він все вміє, все може. А дай горілку опалить хорошо, все вже. Та в нас так не роблять, та ми ото по-другому і зразу починається. Так що ото менше кого слухайте, робіть своє діло потихеньку та й все.
Якщо б я слухав, уже б ми хату не утепляли. Якщо б я слухав, нічого б не було. Ні ангара, ні свиней, ні сараїв. Та й кухні б не було. А, і кухні б не було. Того, що неправильний тут фундамент. Вона впаде. І все неправильно. Поли не з'їдуться тут, а я не зможу отак їздити. Вон м'ясорубка, 80 кілограм м'ясорубка весом, я її толкаю. Вона на маленьких колюсиках катається, куди мені треба. З цієї кімнати в ту. Ось диви, косточки осталися тут. Це я вирізав. Убрати. Ось дивіться м'ясо розрізне. Бачите? Давайте ще покажу. Чого мені подобається ніж? Я беру ось здоровий глицик оцей і розрізав. Шашлик. Той, який на шашликах. І шашлик нам дуже подобається. З лопатки, з задків. Та откуда так почув? Все подобається. Этот. Якщо хорошо замочити, правильно, то все воно буде просто ідеально. Так що то так, все должно впасти, все неправильно. А там один мені пише, як він мені пише? Стас, поки не пізно, міняй вікна на хаті, везде. Бачу, вони в тебе дешеві. А я й думаю, чому він бачить, що вони дешеві? Ну, судя по всьому, він бачить, що вони дешеві, бо вони білі цвітом, цвітом, кольором білі. Ну, а він же думав, що дорогі, це ті, що які там сірого цвіта, там якогось там темного коричневого чи чорного, то значить дорогі. Ну, у людини своє мнення. А як він оприділяв по цвіту, я не знаю. Як він знає, скільки в мене тут пакетів, який стеклопакет стоїть. Ну, тобто все оприділяє він на глаз. І ми тут ось зробили, тут, ви ж помните, ми робили шлакоблока, снаружи утеплили поліастиролом і зробили кирпичик. Це шлакоблок. Внутрі без всякого фанатизму. Наняли Андрюху, Андрюха нам все пошпаклював, повиводив, освіщення зробив, положив пліточку, де робочий стол, а там у нас стол стоїть, якщо ми тут, допустимо, там щось перекусить, рішили. І так само тут білий мрамор, під білий мрамор, все. Простенька ця кухонька, простенький холодильник і простенька ця плітка, що внизу. Все, більше нічого нема. Дешево і сердито. І все, зробили і отлично. Бо воно таке не назойливе, таке ще й стільненьке. Кажеться, да. А саме головне, що ми робили із-за печки. У нас печка ж дров'яна на зиму. Печка, кстати, взагалі, як, ну, її несколько раз і топили печку вначале, просушували тут, а Віка щось і жарила, чавуни на ній, ну, класно все робить. Ніде не димить, ніде нічого, взагалі, супер. Оце такий фарш. На фарш ми обрізки і жирові там і так далі не кидаємо. Чого? Того, що ми їх перетаплюємо на смалець. Якщо сальні обрізки, ну, сало звичайно, края сала там, допустимо, то ми перекручуємо на сало з часником. Нам не вигодно оце кинуть у фарш, тому що це дороже, ніж фарш. Фарш 165, а це 200. Поняли? Тобто, як є, та ви там фарш робите з обрізків, це робите ви з обрізків собі вдома. Ми робимо для людей, ось я показую, яке. Ну, а воно ж люди як хитрять і думають усі ж так. Як атлети, Віка пожари з нашого фарша, якщо не кидати хліб, нічим не розводить, а таке часничок, цибулька, просто як шашлик, як люля-кебаб. О, точно, як люля-кебаб. Просто їсиш, як шашлик. Це з хліба вкусніше. Так, що оце, чи там ще щось у нас є? Оце все, да? Все, перекручуємо. Ось вам хочу перед тим, як почати крутити, включати м'ясорубку, хочу показати, як він вам приходить. І як у нас його беруть. Ось отак. Ось така упаковка.
все тут. Тут, ну, на 200 гривень. Ну, ну, роль не грає, на 200, на 300. Хто скільки скаже, ми важимо і... Все, відкривайте. Отак. От, отак. Ось вам ваш фарш. І все. І так само ж ми фасуємо. Уже накручений. Так само порозпреділяли оці ж тари. Зараз я їх покажу. Ці тари. Ось, дивіться. А ось розпечати треба. Давайте. Знімо покажу. Ось отак. Отакі тари. І відправляємо вам. Ілі хтось приїжджає і просто сам бере, купляє тут у нас. Поняли? Все тут не відходять від кас. Так що ото так. Це в нас із старої партії осталась одна. Та стоїть тільки. Ну так. Да. Ну стара партія, вважаю, зараз буде нова. І то хтось сказав, прийде, забере, і так і не приїхав, щось таке, коротше. Поїхали. Крутим. Тут спеціальні у мене сковочки. Я їх сюди ставлю. І все. І можна починати. Ну що, погнали. Фарш розкажу, який він должен бути. Дивіться, який лізе красивий.
Дивіться, який красивий. Вообще. А це фарш я називаю. Бачите, як все швидко. По фаршу. Який должен бути правильний фарш? Як правильно він должен крутитися? Об'ясню для тих, хто не розумів, бо мені багато ж пишуть. Там такі обороти сумасшедші. Дивіться, обороти сильні із-за того, що воно йде не дуже швидко, а обороти ножа дуже швидкі. То що воно його перерубує швидко. Не чаве даве, що лізуть з нього соки. Це неправильний фарш. Це вже вижата ота труха, волосинка, ті ткані, м'яса, одна сухота, та труха. А немає соків іменно в м'ясі. А тут воно соки не дало, не вижимає його, то як, знаєте, вдома, то воно вже все тупе, і лізе там якось то з горем пополам, щоб видавити те м'ясо, викрутити. А тут воно налегке, фук-фук-фук-фук, нарізає, як ото, як капусту шаткує, фу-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 
прижиманій, вичванюванні отих, вичавлюванні отих, єлі-єлі воно, а тут налегке. І це, ну я думаю, ви самі знаєте, яка в нас зараз сеть в розетці. Там недалеко не 220, набагато менше. Тобто і все одно двигатель справляється. Коли хороша сеть, вообще, допустимо, це крутить рано з утра і там ночі, вообще чітко, фу-фу-фу-фу-фу, прям мотиляє його, можна переробити на 300. Ну зачем? Оце я зробив і все. Віка її вимиє і все, і поставимо, її накриємо до следующого. Ну, тобто воно мені, а то тягне ті 380, кабеляку на 3 жили, оте. Зачем воно мені на? Коротше, так. Фарш, як ми робимо, показав. Яким методом вам приходить, показав. Отаке ви і получите. Сало з часником, тушонка, смалець, ножі і сокири. Ну, сокирами зараз не завжди є час займатися. Тоже і зараз заказів, по-моєму, дві сокири нам треба зараз робити. Тоже є, ну, треба ними зайнятися. Коротше, отак. Кому що треба, дзвоніть, записуйтесь. Вас запишемо, вам відправимо. По оплаті, зразу скажу, по оплаті на... За товар ми гроші беремо наперед того, що ми предпринимателі, ФОП, фізична особа підприємець. Ви оплачуєте на ФОП рахунок, на розрахунковий рахунок ФОПа, і ми вам відправляємо. Бо нам не можна вам так відправити, а ви нам гроші на другу якусь карточку, нам так не можна. Ми платимо податки, платимо пенсійні, всі необхідні знески і так далі, внески і так далі. Поэтому у нас все прозоро, відкрито. Що таке рахунок ФОП? Рахунок ФОП – це не то, що ви відправили якомусь Васі на карточку, він десь пропав, ви його не знайдете. Рахунок ФОП – це ви навіть в гуглі заб'єте і знайдете мене, хто я, що я. Тобто я із банки повністю, всі мої дані, є у податковій, візгі. Ну це ну, офіційний підприємець, що тут казати. Хто не знає, що таке ФОП. Поэтому гроші беремо наперед і вам відправляємо. Не переживайте, не обдуримо, 6-й год займаємося, нікого ще не обдурили і не кинули на 100 чи 200 гривень. Нам смисла немає, це хто перший раз. Так багато людей, хто вже брав, ті вже знають. Ну, а так, хто перший раз, бо теж дивляться, новенькі дивляться, якісь попадають, починають дзвонити, виясняти, а що не так. От із-за цього
І не так. Ми свою задачу зробили, сало нарізали, фарш покрутили, все показали. Підемо вже і обідати. Зараз кусок, ну, шмендельок такий сальця собі одріжу на обід. Поїм з яйцем жареним, наверное, може з яйцями пожареним. Ну, зараз подивимося, що у нас там. Що у нас сьогодні? Та такого нічого нема, що понарізаємо, піджаримо. Макарони та яйця. А, макарони, які вчорашні, так? Да? Вчорашні макарони. Ну, щось будемо, коротше, понарізаємо, піджаримо, підігріємо, поїмо та далі в бой. Вам спасибо, хвости вверх, все вверх. Номер для заказу оставлю під відео. І так, 095-89-210-38 Віка. Дзвоніть, все є. Пока.